Пісенний конкурс-фестиваль уже став доброю традицією для Криворізького педагогічного університету. З року в рік він підкорює серця учасників та глядачів не лише співом вокалістів, а й атмосферою закоханості. Організатори конкурсу особисто привітали присутніх зі святом і поділилися особливостями конкурсу. Сьогоднішній фестиваль-конкурс, який вже організовано, наскільки я так пам'ятаю, з 2011 року, він проходив на початку, він був такого місцевого значення, вузівського значення, поступово він виріс, окріп. Зросла кількість учасників, їх стало набагато більше, вони стали цікавішими. І, звичайно, збільшилась саме вікова категорія. В нашому університеті у нас така є традиція, вона вже у нас декілька років, вже 6 років поспіль. Ми проводимо фестиваль, загальноукраїнський фестиваль, конкурс естрадних співаків. Для того, щоб наші студенти, викладачі, наші гості змогли відчути цю атмосферу кохання, атмосферу позитиву і атмосферу сучасного естрадного мистецтва. Окрасою фестивалю стали запрошені гості. Відома співачка Інеш та фіналістка талант-шоу «Голос» Маша Гойя. Для мене велика честь здесь находиться в качестве в роли жюри, а также исполнить свои любимые хиты здесь. Немножечко поделиться своим опытом жизненным, да, который я, скажем так, прошла. І поділися позитивом. Відкривали фестиваль студентки музично-хореографічного факультету. Дівчата вперше брали участь у конкурсі фестивалі такого масштабу, але хвилювання від виступу все ж поступилися романтичному настрою. Я вважаю, що любов – це таке, це те, що не писати словами. А в нас найбільше, мабуть, любов до музики. Для мене цей праздник – це море цвітів і тепло на душі, море-море поцілуїв і щастя. Для того, щоб порадувати дівчинку, не обов'язково чекати якоїсь дати. Зал був повен, а привітань і теплих слів вистачало на всіх. Яна Богославська, Микита Бабенко, програма «Місто».